Ело! Ене губіч легербі. Роблоксин 99 найт тоглох полно. Гехде піманай. Ек шпалони мактей. Тудейке тоглох полно. Бас пул медех. Та ніхуй хойоргай. Чимонго фамді гехер лайтайса нагдаш пайна у. Манай дискорд сервер лу орот і рей. Темпі хусен асес пустік чинхіне. Гехде совхон блокс фрут шоу. Level up, mass up, money farm. Гех мечеле народу не муне харчеку юдо. Гехте біхая да скамдана шу. Захудла, худла, ха-ха-ха. A few moments later. Bruh.